Урочистості для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну, організували на Козачому острові, що у Кропивницькому. Під час заходу присягу на вірність склали члени бойового братерства України. А дітям загиблих воїнів вручили срібні кулони-обереги «Батьківське серце». Аксесуари отримали понад 100 дітей. Серед тих, хто отримав подарунок – 15-річна Анастасія Малиш. Мій чоловік, Настін, тато, загинув у жовтні минулого року на Донеччині. І ми прийшли, нас запросили для того, щоб вручити їй батьківське серце. Кожен спогад. Я знаю, з самого дитинства він зі мною весь час проводив. Ми з ним разом їздили по справах в інші міста. Мета цієї кампанії – показати суспільству, людям, що у чужих дітей не буває, що ми маємо опікуватися будь-то, будь-де дітьми, не тільки своїми.